Даню, Доню, я багато передумав за той рік, що ми метелялися країною. Посада, відповідальність, обов'язок. Усе та ніщо порівняно із найважливішим – родиною, твоїм життям. Прости, що я не розумів того раніше. Як буде потреба, я крізь то сіятиму весь той засипаний снігом цвинтар та знайду ліки. Артем відчуває свою провину і хоче її спокутувати. Тож я намагатимусь простежити, аби те не вартувало йому життя. Головне, я знову в метро. І тут жодним мутантам мене не зупинити. Радіація на поверхні – інша річ. Прямуючи сюди, я думав, от і маю квиток без вороття. Ви сказали, мета близько. Але навіщо вам інститут? А ти настирний. Завдання в нас. Більше сказати не можу. Однак тепер, завдячуючи Зеленці, яку нам віддав Кирил, ми маємо шанс вижити. Ну що, бійцю? Артем пішов. Я теж готуватимусь. А я, товаришу полковник. А ти, рядовий? Поки лишайся на зв'язку. Хтось ще має координувати операцію? Справа відповідальна. Впорайся. Звісно, впораюсь. Молодець. До речі, Соколе, а ну розкажи мені, як ви тут до бунту мешкали, коли зеленки на всіх вистачало? Ні в року жили. Лише батько завжди, то на завданні, то у патрулі. Сумно було одному. Ні, батько завжди додому поспішав. Особливо на свята. Новий рік останній разом зустріли. Товаришу полковник, ремонтники дуже просили нагадати, як до насосів дістанетеся, увесь лиз навколо випалити. Ну і з гниллям, бажай, покінчили. Сам полковник Хлєбніков за вогнемет бере. Диви, не зороч. Ну і щодо вогнемета, де він? Ось де, товаришу полковник. Тільки обережно, важкий. Знаю. Тиск у нормі? Має бути в нормі, ви перевірте. Якщо ні, там ручка збоку, підкачайте трохи. О, так завжди. Геть усе доводиться самому робити. Добре, я пішов. Підсипте тому гниллю перцю. Так точно, товаришу полковник. Підсипемо, як же. Ну, щасти. Ну, добре. Щасти. Дякую. Ти ж, дідько, здоровезний який. Я Вільха, усім групам бачив дорослого черв'яка, гав не ловіть. Вільха, я червоний один, вас зрозумів. Червоний два прийняв. Червоний три, слухай, гав не ловити. Добре.
Вільха, червоний 3, відставити саперів. Шукай вентиль, перекрий засувку, як зрозумів. Прийняв, Вілька. Вілька, це червоний 3. Вентиль знайшов, рухайся далі. Молодця, червоний 3.
ти, що тут засів. Та вогнемет, зараза, тиску не тримає. А де травить, не знайду. У тебе пального нема? Я на таку щільність тої гидоти не розраховував. А хоч залийся, В'ячеслава Михайловичу, беріть. Дякую, виручаєш командира. То для кар'єри, кажуть, корисно. А гниляй направду густо, я стільки не бачив ніколи. Ага, ось ось воно де. Ха-ха, працює! Ну, пішов я своїм навздогін, В'ячеслава Михайловичу. Вдалого полювання! Тобі теж! Ось викликає мене бригади, сам лише від начальства Оскомівського. Ну, пропарили його там добряче, до самих книг. Отже, викликає та каже, мені все одно ясно, щоб насоси працювали штат. А я йому, а де я поклав Києві
Вільно, хлопці. Відмінно відпрацювали. Дякую. Дякуємо, товаришу полковник. Та ми, вважайте, хіба після вас допалювали. Нема чого тут скромного грати. Допалювали вони. Від імені командування батальйону оголошую вам подяку. Служимо оском! Соколи! Ну, роздягайтеся, та й по домівках відпочивати. Так точно. Дякуємо! Товаришу полковник, скидайте хімзу та вогнемет. То все треба дезактивувати. А вам на пропускному перед тунелем зеленки вгонять. Я зараз зв'яжуся. Ви там щонайменше тижневу дозу хапанули. Добре. Дякую. Ну, тримай. Щасти, товаришу полковник. Сідайте, товаришу полковник! Дякую. Давайте із нами, хлопці. До проспекту підкинемо. Дякуємо, товаришу полковник. Та за нами зараз розвоз підійде. Там місця більше. Ну, щасти вам. Рушай, Петровичу.
Так точно! Став на зв'язку. Полковнику Хлєбнику, доповідайте ситуацію. Товаришу генерал, завдання виконане. Коротше, Толю, основне я зробив. Черв'я ми випалили. Хлопці ще дочистять, а я додому. Новий рік отут уже. Зрозумів, Слава. Хто тебе ще зрозуміє, як не інший батько, не так? Та тобі легше. Твій уже капітан, подейкують. До речі, мої вітання Сергієві. Зрозумів. Кінець зв'язку. Товаришу полковник, давайте вам зеленку вколимо. Не заперечую. Петровичу, давай руку, тобі теж належить. Ні, я краще сам удома, власним шприцем. Як хочеш, тримай. Дякую. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Червоний проспект. Петровичу, як там онуці, гірше? Та ні, на щастя. Та дитячої норми зеленки їй все одно не вистачає. Хоч і на проспект перебрали. От я що можу, то й відкладаю, а раптом за гості. Ну, власне, жити можна, та й добре. Ти мені краще скажи, паскудство повипалювали? Повипалювали, Петровичу, повипалювали. То й добре. Тільки ж воно все одно кожного разу лише густішим стає. Бач, не впоратися насосом, теж через гнилля. І так 20 років відбарабанили за такого користування. А тут іще те лайно, фільтри забиваються, прокладки розпадаються, залізо і ржавіє. Скоро вся система відкачки здохне. Будемо тут човнами плавати. Хвацький гондольєр будеш. А я й заспівати можу. Краще не треба. Твоїм співом катувати добре. Дякую, що підвіз, Петровичу. Зі святом. Навзаєм. Я тоді тут покоперсаюся, а після ялинки ми з онукою на вас та Кирюху чекаємо. Обов'язково. Товаришу полковник? Товаришу полковник? Товаришу полковник, проходьте, будь ласка. Генерал на вас чекає. Як проявили ініціативу, то вмієте нести відповідальність. Тут вам не цивільне життя. Ідіть. Слухаюсь. Бажаю здоров'я. О, Славко, я вже зачекався. Проходь. Умощуйся. Поки ти на шашлики їздив, тут дещо нове намалювалося. Поглянь на мапи. Радіаційне оточення? Так, сталкери із центру супутникового зв'язку винесли. Тож тепер треба поперевертати там усе і знайти найсвіжіші. На всю країну, без мап незрозуміло куди їхати. Візьми цю справу під особистий контроль та секретність забезпеч. Розумієш? Куди їхати, Толю? Кажи прямо.
Готується евакуація? Добре, але врахую, усе це між нами. Так. Зволікати більше не можна, Зеленки не лишилося. Доведеться вилучити в населення надлишки, тому поки що все цілком таємно. А до чого таємниці? Новини ж хороші. На таку справу народ Зеленку і сам би віддав. Не моє рішення, Славо. Та хороші новини і направду краще іноді приберегти. Зрозумію. Дякую, що поділився. Але лише між нами. Ти мене знаєш. Ну, зі святом. Чекай. Побіг я. Як героєві боротьби із гниллям та батькові одинаку, тобі належить новорічний подарунок від командування. У розмірі місячної пайки. Дякую. Ну, не буду затримувати. Хоча, як щодо чаю? Та ти просто змій спокусник сьогодні, як глянути. Сергій твій як? Задоволений, звісно. Подумати, син, вже цілий тобі капітан. Віриш, от ні на стілечки не помагав. Вірю, звісно. А то я тебе не знаю. Я так вважаю, нехай сам добивається. Це характер гартує. І воно працює. Він у дитинстві м'який був. У Катю. А зараз кремінь. Ти з ним завжди суворий був. Навіть жорсткий. І у мене так не виходить. Я збоку тебе бачу. Ти з Кирилом рівно себе тримаєш. По-чоловічому, як належить. І він чоловіком зростає. Боєць. Оскомівець. Він усього оскомівського великий шанувальник. Ми для нього супергерої. Отак. Навіть лячно часом. Та ми і є герої. Рятуємо кого можемо та як можемо. І усе заради них, заради дітей. Чого ж лякатися? Він багато чого не розуміє поки. Багато ідеалізує. Ми для нього лицарі, без докору і плями. Сам знаєш, у житті воно трохи складніше усе. Усіляки доводиться робити. Потім дивишся йому в очі та думаєш, а чи зрозумів би, якби я розказав? А воно на нього все ще чекає. Кирил, мужик, він зрозуміє. Справжній герой, Славо, не той, хто в сяючих обладунках та у красивій позі. Герой – той, хто робить те, що треба зробити. І забруднитися доводиться, і кров пролити. Та він все одно робить, бо так треба. Мужик, він того і мужик, що це розуміє. Ну, мабуть. Та тут уже один крок лишився до метави правдової засоби. Ой, та оближ. То все слюнтяйство. Ах, мета виправдової засоби, так не можна казати, то ж погано, ай-яй-яй. Нам Марія Іванівна на філософському так казали. А я відповім, так виправдовує. А як, на вашу думку, справи залагоджуються? Чимось жертвуєш, щось отримуєш? Та чи буває якось інакше? Завжди виправдовує. Добре, підловив, не завжди. Отак справи і залагоджуються, маєш рацію. Та я думаю, то завжди питання чесності. Виправдовує чи ні? Чесності до самого себе насамперед. О, ти завернув. Хвілософські. Визнай, теж у Марії Іванівни курс прослухав. Добре, піду вже. І так затримався. Так, Славко, давай, бо новий рік, а я тебе до сина не пускаю. Кирилові вітання! Зі святом! А я поки промову закінчу. Не полюбляю публіку розважати, та тут уже нема куди дітися. Товаришу полковник! Здравия бажаю, товаришу полковник! Зі святом! Наливай, бо не встигнемо. Та куди ж не встигнемо? Товаришу полковник, бажаю здоров'я. Тут стільки народу напхалося, годі й пройти. Ви краще через ресторан підніміться. Одразу на галерею потрапите. П'янота, погань. Ти поглянь на себе, гад. Зрозуміло.
А ми тут відпочиваємо, товаришу полковник. Давайте з нами. Зі святом, В'ячеславу Михайловичу. От дивись, виберемось ми звідси колись, так? Не життя ж нам. Дай, я тебе хоча б обійму. Та що ти? От уяви, зустрічаємо армію. Мав же хтось лишитися, не ми ж самі. Та ти так красива, напни щось на себе. Тату, як я тебе налякав, не очікував на засідку. Відмінне маскування, рядовий. А тепер доповідайте ситуацію. Ой, товариш полковник, завдання із прикрашання станції майже виконано. Лишилося вкрутити останню лампочку. Вільно, дай-но я допоможу. Зі святом, тату, я думав, ти не встигнеш. На мій день народження та на мамину річницю спізнився. Вибач, я просто намагаюсь робити так, сину, щоб таких річниць у нас було якнайменше, розумієш? Розумію. От і добре. Ну, вмикай. Завдання виконано. Відмінно, рядовий. Дякую. Тату, у мене для тебе подарунок. Мені дядько Михайло допоміг зібрати. О, дякую, синку. До речі, про дядька Мішу. За офіційною частиною особовому складу слід вимити вуха та з'явитися до дислокації Михайла Петровича форма одягу парадна. Ура! Так точно! Вимити вуха та форма одягу парадна, товаришу полковник. Ух, яку ялинку красиву зробили. Так, слухай. Дорогі мешканці Червоного проспекта та гості з інших станцій. 2034 рік добігає кінця. Рік випав непростий, та він іще більше згуртував нас навколо спільної мети. Добробуту всіх, для кого тунель метро стали домівкою. У новий рік ми всі споглядаємо в очікуванні змін на краще. І ті обов'язково відбудуться завдяки нашим спільним зусиллям. Від імені командування ОСКОМ я дякую всім за відмінну роботу і вітаю із Новим роком! Із Новим 2035 роком! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! З Новим роком! А що б тебе маєш? Знову генератор, зараза. Кирилл, це Мельник. Перевірка зв'язку, як чуєш? Прийом! Кирилл, я біля торговельних рядів. Де тут на Сибірську прохід? Сходами вниз, там штаб ОСКОМу був. І ще там Зеленку складали, яку під час рейдів конфіскували. Конфіскації, значить. Знайшов. Дякую, рядовий. Громадяни, зберігайте спокій. Здавайте надлишки радіопротектора представникам законної влади. Пам'ятайте, наш спільний обов'язок – об'єднати зусилля для блага усіх мешканців метро. Цікаво, що скажуть. Наскільки ще чекати? Та досить уже. Пам'ятайте, перерозподіл радіопротектора є необхідним для забезпечення. Дозвольте, товаришу генерал. Слава, не клей дурня, і без того мудить. Що там на Сибірській вийшло? Там закінчили? Ось вилучене. Не густо набралося. Кепські-кепські справи. Пляма суцільна, кілометрів 500 смажитися, та і потім невідомо, скільки їхати. Твої хлопці мап натягали,
та чистих місць на них не видно. Були сподівання на Байкал, але... Поки не знайшли. Там повний розор. А щодо радіації, фільтри нащо? Головне від пилу захиститися. Фільтри. Усі вагони фонять так, що без зеленки жодні фільтри не допоможуть. А ще діти. Ти ж не єдиний із сином їдеш. Їм більше потрібно, розумієш? Розумію. А чи вистачить? На всіх одразу – ні. Спершу вивеземо цінних спеціалістів, підготуємо новий рухомий склад, а тоді вже решту. То що, виходить, людей на сорти ділитимемо? Кого першими, а кого останніми вивозити? Ти ж бачиш, що на кону. Наші діти теж, між іншим. Про що тут взагалі говорити? Ха, не очікував, Славо, не очікував. Про Кирюху свого згадай. Я, між іншим, не забув. Поїдете з ним першим ешелоном. Лише не підведи мене. А зараз не мороч собі голову і відпочинь. На проспекті твої хлопці й самі впораються. Зрозумів. Знову курити тягне. Ти будеш? Не відмовлюся. Пригощайся. Давно доброго курова не було, скучив. На брудних станціях повно підривних елементів, сам знаєш. 20 років агітували, мовляв, скинемо антинародний режим та й заживемо. Тепер, вважай, допалися. Саме так. Коли стане зрозуміло, що Зеленка все, а згодом щодо евакуації чутки поповзуть, а вони поповзуть. Ясна річ. Ще й прибрешуть, звісно. Мовляв, начальство хоче втекти і кинути на призволяще простий люд. Вони такий шанс не згають. Ну от, сам усе розумієш. Підтримуватимемо порядок, наскільки нас вистачить. Рятуй нас, Боже, від справжнього заколоту. Та на Бога надійся, а автомат тримай на поготові. Готуйся, Слава, часи настають скрутні. Так, робота на нас чекає брудна. Нема куди дітись. Або ми рятуємо, кого можемо, або хаос та капець усім. Якщо доведеться стріляти, дивись на це, як на війну живих із мерцями. Кожен бунтівник і є такий мрець, та ще й з собою до домовини тягне. Цинічно. Зате правда, та будемо сподіватися, що обійдеться без цього. Твої люди на таку роботу налаштовані? Так, усі перевірені, зайві відсіялись за 20 років. А як у решти? Щодо деяких не певен. Зараз будемо їх помалу роззосереджувати та роззброювати. Ризикуєш докинути хмизу в багаття. А що пропонуєш робити? Тут всюди гаряче. Твоя правда. Щось втомився я. Піду, як ти не проти. Звісно. Відпочивай, поки є можливість. Боюся, не скоро вона знову випаде. І ще, Славко, бережи себе. А він тоді що? Ну, каже, ми ваш стан розуміємо, співробітництво з вами високо цінуємо. І як тільки нові надходження будуть, усе вам повернемо. Та ще й з відсотком, ось як у папері сказано. І з таким натяком, що хоч. Товаришу полковник? Нам що, тиждень тут стояти? Товаришу полковнику, скажіть, скоро почнемо видачу. Прошу, товаришу полковнику, скажіть, що починали видачу. Громадяни, пропустіть. Розумійся. Дайте дорогу. Пропустіть. Товаришу полковник, дозвольте. Звертайтесь. Надійшов сигнал про залишки. Мусимо реагувати. А він не відчиняє. Ясно. Ходімо. Ой, начальнику. Бачу, любий я тобі. Щось Новий рік пригадався. Пили тоді? Товаришу полковник, сюди! Пам'ятаєш? Петровичу, відкрий. Славко! Заходь. Дякую. За мною. Михайле Петровичу,
Ви знаєте, навіщо ми тут? Пропоную здати надлишки добровільно, інакше матимете неприємності. Не можу. Та я ж не можу, ти ж знаєш, що то для онуки. Від себе відривав по краплі, збирав. Нічого не можу вдіяти. Був сигнал про надлишки. Мусимо реагувати. Починаємо обшук. Перевірте там. Та як же так можна? Я ж із зарплатні відкладав. Усе чесно зараз. Знаю, ти та порядок знаєш? Є порядок. Є, товаришу полковник, знайшов. Тільки та не густо то щас. Та хіба це надлишки? Це для онуки, розумієте? Для онуки. На ринку, мабуть, спекулюєш. Товаришу полковник, ви ж знаєте. Товаришу полковник, у нього точно ще є. Треба далі шукати, а то план зірвемо. Припинити дебати. Продовжуємо обшук. Слухаюсь. Надлишки, значить. Норму не видаєте, а зараз і це вже надлишки. Вона ж не виживе, розумієш? Не виживе! Не треба давити на жалість. Правила однакові для всіх, а в нас наказ. Сволота. Сволота ти, а не людина. Справжня сволота. Ого, та тут ціла купа. Як він стільки назбирав? Так, значить інформатор мав рацію. Ах ти жупир, усе забрав. Життя у дитини забрав, та ще й знущаєшся. Ти ж оце зараз убив її, розумієш? Вони ж із Кирюхою твоїм друзі. А от Кирила не вплутуй. Наволоч! Діду, дідусю! Стій, то ж дитина! А ця звідки взялася? Не бити, дідуся! Будь ласка! Надайте першу допомогу та оформіть усе. За вилученим я зайду пізніше. Досить мене дурити. Норму здачі вашу точно підраховано. Не з дурної голови. Та куди ж ви всі пхаєтеся? Не вистачає. Доплачуйте. Ну, командир, сам подумай. Де ж я тобі посадив? Ласкаво просимо на проспект. Бачив? Дах з'їхав. І не з Брудної, мабуть, був, чи з депо. Думав, ми тут у зеленці купаємося. Ти. Відчиняйте, оском! О, здрастуйте, рядовий. Ох, і втомився я сьогодні. Кириле? Ану, рядовий, доповідайте, що сталося. Нічого, не хочу я більше. Чого саме не хочеш? Бути рядовим, і в оскомі я більше бути теж не хочу. Так, а от із цього місця детальніше. Я на Сибірській був. Бачив, як солдати Зеленку у людей відбирали. Один крамар кричав, що вони права не мають. Його побили. Зеленку всю забрали та пішли. Ну, то вже геть зовсім. Я завтра дізнаюся, хто то був, і розберуся. Ти казав, що оском захищає людей, а ви у них Зеленку відбираєте. Чому? От бачиш, стан тяжкий і усі на нервах. Багато хто не хоче Зеленкою ділитися, бува навіть на солдатів нападають. Той крамар кричав, вони і вирішили, що він теж може напасти. То все непорозуміння, розумієш? Хм, нічого так непорозуміння. Людина ледве жива лишилася. Взагалі-то, якщо представники влади щось вимагають, треба виконувати. Так вони ж останні відбирають. Хоча, звісно, я розумію, що виконувати треба. От і чудово. До речі, про треба. Давай, ну, хоробрий брате, вколимо тобі Зеленки. Давай. —
Готово. Кириле, це Мельник. Як зв'язок? Прийом. Чую вас, товариш полковник. Невеликі перешкоди, прийом. У мене теж перешкоди. Я на Сибірській. Це тут була остання лінія оборони. Прийом. Так, я сам не бачив, тато розказував. А якраз перед тим, як заколотники на останній штурм пішли... Тату, тобі точно треба йти? Ти ж зовсім не перепочив. Заколотники наступають не до відпочинку. Заколотники? Скажи, тату, якщо ми оском захищаємо людей, навіщо їм брехати? Оце так. Ти підріс рядовий, а я і не помітив. Значить, говоритимемо як дорослі. Чи слід казати правду? Звісно. Та життя не проста штука. А в руках наших ворогів правда може стати небезпечною. Треба розуміти, кому її можна говорити, а кому ні. Командування бачить усю картину, тому може приймати рішення. Іноді неприємні рішення. Але так треба. Командування думає про всіх, а цивільні – лише самі про себе. Тому правду, що здатне їх налякати, доводиться приховувати. Для їхнього ж добра, розумієш? Розумію, та все ж таки страшно так думати. У житті багато страхів. Та я непогано тебе виховав. Ти сильний та хоробрий. Ти впораєшся. Ну, мені час. Іди додому і поки не повернуся, нікуди не виходь, нікого не впускай. Це наказ. Слухаюсь, товаришу полковник. Сержанте, проводіть. Так точно. Пішли, Кириле. Добре. Щасти тобі, тату. Тобі теж, синку. Товаришу полковник. Вибачте, товаришу полковник. Вони до штабу пробралися. Добре, що перехопити вдалося. Ясно. І ти тут, сволото. То що, готовий постати перед творцем? Ну що стоїте? Уперед на позиції. Слухаюсь. Тримайся, хлопці! Тримайся! Хлопці! Бий на ураження! Thank you.
місці! Тримайся! Лейтенанте, я зараз до підривної машинки, ви прикрийте. Слухаюсь. Штаб, Хлебников на зв'язку. Штаб слухає. Один заряд не спрацював. Дідько, відходьте на Сибірську і тримайтеся. Більше сподіватися нема на кого. Так точно, тримайтеся, кінець зв'язку. Товаришу полковник, вони підірвали ворота. Брось поверхні! Тримаємося тут! До останнього! Підкріплень не буде! Або ми їх, або вони нас! Нічого! Хай ідуть! Ми готові!
Операцію завершено. Виконавці усунуті, готовий до евакуації. Ах, ти ж сволото. Що значить поїхав? Без мене? Що відбувається? Забезпечення евакуації. Евакуації? Бійці, цивільні, ти ж їх усіх убив. Кого тепер евакуювати? Славо, Зеленки лишилося тільки на командування, розумієш? Решта приречені. А газ просто щоб швидше, розумієш? І ти знав, від самого початку знав і мовчав, суко! А я що, мав вибір? Та яка тепер різниця? Вони поїхали! Лише мене вони покинули дарма! Петров! Петров! Вони поїхали! Без нас! Серегу мені дай! Хутко! Як? Загину? Сергію? Синку? Значить так, Петров. У великому сейфі РПГ. Бери та бігом на стару розвилку! Там перехопиш! Утямив! Виконуй! Ну, то... що тепер? Що хочеш? А я все зробив. Прощавай, Славко. Тату? Тату! Дядько Толя? Він що, себе вбив? Чому? Не дивись туди. Вибач, що я наказ порушив. На станції стріляли багато, потім притихло, а тебе немає нема. Я боявся, що й сталося. Пішов тебе шукати. Слухай, я тобі зранку розказував, кому можна знати правду, а кому ні. Забудь. Не нам то вирішувати. Якщо тебе обманюють, то точно не заради твого блага. От тому він і помер. Я розумію, тату. Молодця. А зараз пішли додому.
Кириле, це Мельник. Я біля входу до бункера. Розумію вас, полковнику. Там зв'язку не буде, то... будьте обережні. Дякую, Кириле. Кінчаю зв'язок. Сосна є Вілька, відповідайте, прийом. Вілька, Сосна на зв'язку, прийом. Рядовий, я заходжу до бункера. Поки я там, зв'язку не буде. Скільки перебуватиму всередині, не знаю. Коли наступний сеанс? Обідні, товариш полковник. Акумулятори? Тримаю зарядженими. Двері? Замкнув. Печінку їм, слиз випалюю. На брудні станції не хочу. Тату, ну серйозно. Ти мені шпаргалку залишив. Я з неї зараз читаю. Читай, читай. Повторення – основа навчання. Усе, Сосна, кінець зв'язку. Зрозумів вас, Вілька. Кінець зв'язку. Сосна, відповідайте. Прийом. Сосна на зв'язку, прийом. Я дуже тебе люблю, синку. А я тебе, тату. І печінку, щоб я обов'язково зрозумів. Кінець зв'язку. Підготовку до перезапуску виконано на 60%.
увімкнення головного джерела живлення. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
негайно залишити комплекс. Неправні резервного джерела живлення. Перемикання на головне. Неправні резервного джерела живлення. Необхідний перезапуск системи. Підготовку до перезапуску виконано на 60. Перезапуск системи. Я йду, Кирил. Зараз трохи відпочину йду. Просто втомився дуже.
Ось де ти, брате. Знайшов мапи та й відпочити просів. Розумію. Мені і самому віддихатися треба. Так-то залізяче натирає. Головне, не надто із тобою тут засидитися. Мене син твій надіслав. Сказав, де тебе шукати. Він молодець, боєць. Гарні, постарався він. Діти, усе заради них. Я сам заради доньки тут. Розумниця, красуня, сильна, добра. Не перекажу, як пишаюся та як люблю. Висловити не можу, не вмію. Намагаюся бути батьком, а з мене командир пре. Ніби любов показавши, свою слабкість виявиш. Не лише перед нею. От хоча б чоловік її. Він же мені навіть подобався спочатку. Але ж йому правду знати треба. Його вдома найкраща у світі жінка чекає, а він зі смертю грається. От нормальним людям що треба? Аби грибів у юшці побільше, щоб вдома тепло та діти здорові. А йому правду под... Дозволь, я на мапи погляну. Ох, і зластився ж я. А потім глянув на цей світ та якось по-іншому на життя своє минуле глянув. Особливо, коли твою історію взнав. Наче себе побачив колишнього. Ми обидва, друже, прислужували великій брехні, бо запевнили себе, ніби так треба. Якби не зять мій, то і я б кінчив, як оце ти. Та тепер, коли-неколи, маю такий сенс у житті, бо можу нарешті поглянути правді в очі. Думаю, ти мене розумієш. І дякую за мапи. Не думай, що все було дарма. Ти усіх нас врятував. А Кирил, я передам йому годинник і простежу, щоб він вибрався з цієї пастки. Обіцяю. Ну, мені час. Прощавай, полковнику Хлєбніков. Спокою тобі. Артеме, тримайся! Тримайся, синку.